Запрошуємо усіх поціновувачів футзалу на третій поєдинок сьогоднішнього ігрового хлопців Назар Станкевич. Сьогодні дуже цікаво подивитися за цим двобоєм Станкевича та Москвіна. Розуміє Станкевич, що без ключових виконавців УДО першою, ну а далі чомусь згубити цю перевагу. Пас на Лапшія, той пробиває головою. Станкевич підказує Андрію Данильченко, аби йшов у вільну зону. Прострілює Андрій дуже невдало. Кинув собі м'яч на хід. Данильченко виконує на Михайла Лапшія. Передача на сторону Інтелєсу. Про це будемо говорити пізніше. Удар від заворухи повз ворот. У цьому аспекті помилка. Скиба, потрібно забивати удар. Гол! 1-0! Аджі Лівей виходить вперед. Юрій Скиба відзначається ударом по мірі. Він попереду Павлів. Супик уже ліворуч. Патька залишає у цьому квартеті наставник команди Євген Москвін. Удар на двору з іншими гравцями. Юрій Скиба запрошував своїх друзів із через те, що брав участь у попередньому сезоні. Удар Патько 1-1! Після передачі вітрового Орес Патько не залишає шансів Нестеровському та Аджіліве. Вітровий. Патько з лету намагався підставити. Зупинився Копак, черпачком вперед. Грудьми собі Супик опустив м'яч на землю, вихід 3-2. Супик повз ворот. Виконання Ростислава, принаймні поки що. Олег бере на себе ініціативу, втікає від тієї опіки, прострілює Нестеров. Що Халимон, що Супик були одними із лідерів команд. Передача. Заворуха, який момент. Передача від Патька, Павлів. Проти останнього Копак. Олег пробиває, немає взяти. Під тиском Олега Павлєва. Заворуха прийде на допомогу. М'яч під контролем Ореста Патька. Той бере ініціативу. Патько потрібно стріляти з цієї позиції. О! 2-1 на користь Ванги. Дубль від Ореста Патька. Ось тільки нам потрібно того розвідку. Без Михайла Чорного Патько не вдала спроба прощатися зі Шкіряним. Смага також полюбляє іноді демонструвати свій дриблінг. Данильченко! Смага! Дістає! Повертаємось з великим задоволенням до обговорення другого тайму третього поєдинку вечора. Дебют від суперника, де незмінним у воротах залишається Володимир Нестеровський, Богдан Полуліг, Андрій Данильченко. Зараз Патько оформлювати. Всього-навсього. Аут. Смага. Ліворуч на Патька. Та й пробиває по центру. По муфланзі. Позаду лише Олег Павлів. Юрій Скиба. Обороняється Патько. Гол! 3-1. Хитрик від Ореста. Ось ви нам зав'єте скільки. Проти Михайла Лапшія, ну дуже складна була ситуація. Лапшій бере на себе ініціативу. Вімкнув режим. Вільний Скиба. Попереду Булатов, далеченько від себе м'яч відпустив. Теді Кол передачу віддає. Вітровий, ну який момент. Розвертається довкола своєї осі, виконує чудову передачу. Супик помилився. Скиба його. Мене Євген Москвін пограти трішки більше за Верусі, Супику та іншим. Ростислав, удар попереду. Патько заблокує Любомир Смага Павла Булатова. Патько. Удар від Ліворуч. Ось таки штрафний на користь Ванги ми побачимо. Удар, гол від Ростислава Супика. Забиває у своєму першому матчі за команду Ванги. Так, можливо, не у такий спосіб хотів відзначити. Можна виконати простріл. Оооо, Орес Патько оформлює покер. Блискавично гра у виконанні Ореста Патька. Три м'ячі сьогодні забиває. Гетики також мають Станкевича. Ну, якщо Станкевич є, то я Станкевичу тут залишитись. А Степана Строку та Маріна Дання у команди Авенги. Удар по воротах від Володимира Зоха, який виконує розкішну передачу на Смагу. Вихід вічнавіч. Смага, перекатом, Смага. Павлів повз ворота, ну як малими зусиллями, травмою, Михайло Лапшія, зокрема, пропущеним голом від Юрія Скиби. Удар від Ростислава Супика, і він оформлює дубль у першому матчі для себе, браво! Покер від Ореста Патька та два м'ячі.